десь з передостанніх місць вийшли на 10-те вже місце за рівнем виконання бюджету, а 105 і більше відсотків за півроку, ну, ми очікуємо, що додатково в межах 20-25 мільйонів гривень можемо мати. Це навіть для такої області, як наша, чималі гроші, і направимо їх тільки на соціальну сферу, і в тому числі на негайне зміцнення матеріально-технічної бази дорожніх організацій. Місцева влада беремо на себе відповідальність за стан і будівництво і утримання доріг місцевого значення, яких у нас втричі більше, ніж доріг державного значення. Районні дорожні будівельні організації, обласні, і може бути створено окремий департамент, а не буде управління чи відділ в департаменті житлово-комунальної сфери. Тобто ми переходимо, і тоді буде спільне співфінансування –